Яку вашу пісню ви хотіли б, щоб з вами прощалися? І день мене, і ніч сумна розтане, і відлетять літа, мов журавлі. Бо ми усі невід'ємні від свого мужнього народу. Так писав Віталій Білоножко за тиждень до своєї смерті. Сьогодні про артиста, шлях до творчості та вірність. Чоловік заявляв, ніколи не зраджував свою Світлану, бо зрадити таку жінку неможливо. Коли тобі гарно своїм партнером по житті, вона тебе задовольняє у всіх аспектах від побуту до усього, то дійсно не виникає. Та ми з тобою разом пробачимо ті образи. Кохана дружина Світлана Білоножко написала на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, що прощання з ним відбудеться у Національній філармонії України 12 січня об 11:30. Він настільки був закоханий Світлану, що міг з армії втекти, сісти в транспортний відділ літака в Борисполі там, чи в Жулянах, і полетіти там в Вологду, полетіти там, де театр гастролював. І без мене, я без тебе, так самотні у житті. А також унікальні спогади зірок про співака, що написала Алла Кодлай, Олена Мозгова та Дмитро Гордон. Почуєте далі. А також в етері з'явиться донька В'ячеслава Хурсенка і вшанує пам'ять Білоножку. Дочекайтесь за хвилину. Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і поширюйте це відео, щоб слава про Віталія Білоножка лунала на всю Україну. Боюсь, коли мене не стане, щоб не казав. Люди не казали, що віх прожив я марно на землі. Отже, 9 січня помер народний артист України внаслідок зупинки серця, співак, засновник і організатор фестивалю «Мелодія двох сердець» Віталій Білоножко. З Буринщини, Сумської області, чоловікові було 70 років. Про це повідомили на сторінці Буринської міської ради. Що я не встиг тоді любові, що поміж вас великої любові, на жаль, не зміг я рівно розділить. Я відчуваю біль за свою країну, за свій народ, котрий так, повторюсь, недолуго до себе ставиться. Ще 31 грудня, напередодні Нового року, Віталій Білоножко зізнався, що мріє повернутися до творчості і побажав гаряче коханій країні перемоги і світлого майбутнього без участі в ньому сумнівних сусідів. Віталій, потрясаюча країна, в потенціалі у нас є все, і таланти, і розум. Ой, як би багато я б віддав, щоб повернутися у звичне русло творчого життя, щоб ще бачити знакових супутників по життю, щирих друзів, що пішли у небуття, щоб закінчилась війна перемогою, щоб видовбати, позбутися цих оскаженілих злодіїв війни, з гарему проколотих таврованих народів, напханих злом до України, щоб зустрітися і протиснутися з батьками, однокласниками, однокурсниками, з друзями по Хрещатику 26, з колегами по цеху, теж зламаним віком і життям, і війною, щоб не проскочити повз чужу біду. Бо ми усі невід'ємні від свого мужнього народу. Нехай незламний Новий рік подарує усім щасливе майбутнє. Я ваш погляд ловив, і слова шепотів вам банальні, і сміялися ви, спопиляючи душу мою. Яблуневий туман напливав божевіллям юначі. Співом Віталій Білоножко захопився ще під час служби в армії. Був учасником ансамблю пісні і танцю Київського військового округу. Згодом став солістом Чернігівської філармонії. Навчався на вечірньому відділенні в Київській консерваторії та був актором театру естради на Подолі. Моє спільня біля мене, моє кохання біля мене. З 1981 року вже був солістом Держтелерадіо України. Першими піснями, записаними Білоножком на радіо, стали російськомовні твори Максима Дунаєвського «Все пройдет» та «Городські цвіти». Потім Білоножко знайшов собі постійних авторів Олександра Злотника та Олександра Осадчого. Вже у 94-му році фірма НАК випустила дві касети під спільною назвою «Ярмарок», через рік «Яблуневий туман», на яких зібрані останні на той час записи Білоножка. Два чемоданчики удвох, і починаємо по тій цеглинці ліпити. І ми такий пройшли шлях, що пливли-пливли, і що не допливли, такого це не про нас. Вона для мене все, вона для мене мама, вона для мене дружина, вона для мене кохана.
І вона все для мене. Відтоді Віталій почав концертувати разом зі своєю дружиною Світланою, колишньою солісткою оперети. Світлана до цього була директоркою державного каналу УТ-1. Тоді офіційні державні канали та радіостанції часто показували їхні концерти. Ніколи не виникало думок у вас сходити наліво? Знаєш, коли тобі гарно зі своїм партнером по житті, вона тебе задовольняє у всіх, то дійсно не виникає. Наприкінці 90-х разом з дружиною вони заснували регулярний міжнародний фестиваль родинної творчості «Мелодія двох сердець», який мав неабияку популярність у старших поколінь українців. А яблука падали, падали яблука. Багато років він викладав та займався гастролями по Україні та світом. За увесь час артист випустив 6 компакт-дисків в Україні, США та Канаді, антологію власної творчості та 12 аудіокасет. Також і на виборах до Верховної Ради в 2019 році Віталій Білоножко навіть спробував стати народним депутатом від партії «Сила і честь» Ігоря Смішка. В душі ви ще молода людина? Безумовно. Тату, як у білім весняннім раю, я ваш погляд ловив, і слова шепотів вам банальні, і сміялися ви, спопеляючи душу мою. Яблуневий туман наплива божевілям юначі. Смерть виконавця стала справжнім шоком для його колег за цехом. Вони висловлюють щирі співчуття родині Віталія Васильовича, а також діляться спогадами про артиста. Співак Юрко Юрченко пригадав, як свого часу Білоножку змусив його повірити в себе. Дякуючи йому і Миколі Петровичу Мозговому, я повірив у себе далекого 1995 року на фестивалі імені Володимира Івасюка, де Віталій Васильович був членом журі і тоді відстояв перед усіма, щоб мені дали лауреата. Так почалася моя співоча кар'єра. Я був дуже худий і невпевнений у собі. Він завжди жартував: «М'ясо їж». І навіть зараз, через багато років, постійно цікавився, чи я поїв м'яса, щоб зміг втримати автомат. Ставився до мене як до свого рідного сина, пригадав співак. Молодша сестра, бодай не зросла. Також і про співака згадала Олена Мозгова. Тато його любив, казав, що він один із декількох з їх плеяди, хто мав голос, вроду, харизму, яйця і душу. Віталій – єдиний з відомих артистів їх покоління, який не підписав листа за те, щоб тата позбавили всіх звань і нагород після його інтерв'ю Дмитру Гордону. А також єдиний з артистів, які не відвернулись після всіх неприємностей і гонінь на тата. Отже, висновки такі. Україна сьогодні втратила талановитого співака, людину і патріота. Помоліться за Віталія і його красиву душу. Згадайте добрим словом людину, яка відійшла у вічність. Ми не можемо бути щасливими і радіти на сцені, коли так багато сліз в нашій країні. І фестиваль по «Мелодія двох сердець» не про війни. Твій батько В'ячеслав Хорсенко, також відомий український співак, написав безліч хітів на острові Чекання, Соколята. Я впевнений, що вони знали один одного, тому що виступали в ті роки. І зараз Віталій Білоножко зі Світланою також дарували радість глядачам. Так, я впевнена, що вони гастролювали разом, мали спільні концерти, на шлягері, напевно, 100% зустрічались. Так, як ти зазначив, мали спільну мету, прославляли українську пісню, українську культуру. Я бачила, що багато друзів написало, що рано він пішов, і, можливо, дійсно не витримало його серце ці події сьогодення, і його не стало. Дуже шкода, тому що він, як я читала, щорічно проводив фестиваль «Мелодія двох сердець». Тому, напевно, цей шлях прийдеться його дружині самі продовжувати. Вічна пам'ять. Співачка Алла Кодлай не раз співала разом з Віталієм Білоножком. У своїх соцмережах вона опублікувала архівне фото та одне з відео виступу померлого артиста на міжконтинентальному радіофестивалі української пісні в Сполучених Штатах Америки. Вічна пам'ять тобі, найкращий друже мій. Прощавай, я ніколи тебе не забуду. Невимовний біль.
Я з вами тут, брати мої друзі, я з вами тут у радості і тузі, так тихо тут, неначе й не було. Також і Дмитро Гордон у соцмережах показав рідкісні архівні знімки з Віталієм Білоножком та висловив співчуття родині. Вночі від нас пішов Віталій Білоножко, чарівний український голос. Приголомшлива людина, багаторічна опора своєї чудової родини. Немає таких слів, щоб висловити це непереробне горе. Світлано, тримайтеся, він дуже вас любив. І зараз я тобі скажу, вона для мене все.